Так, пане Петре, починаємо. Добре. Увага. Аделаїда. У цьому великому місті ось уже понад 40 років живе Петро Вороняк, син українських остарбайтерів. Він народився у Німеччині у тяжкі повоєнні роки, а коли став дорослим і самостійним, емігрував в Австралію. Про Україну знав лише з розповідей тата і мами. Їхні спогади, яких було вдосталь і болю, і смутку, і любові до рідного краю назавжди закарбувалися в його пам'яті. Він мріяв про той день, коли зможе ступити на святу, благословенну землю своїх батьків. А нещодавно в житті Петра Вороняка сталася надзвичайно приємна подія. Одружився на українці. Торік, у лютому, Петро Вороняк та Наталія Завадська влаштували урочисту церемонію реєстрації шлюбу. Де? В Аделаїді, на березі Індійського океану. Святково, зворушливо і незабутньо. Але відтоді подружжя бачиться і спілкується лише в інтернеті, майже на відстані 14 тисяч кілометрів. Наш співрозмовник Петро Вороняк, українець з австралійського міста Аделаїда. Пане Петре, вітаю вас. Вітаю вас, пане Володимире. Пане Петре, на вашій програмі. Пане Петре, у нас зараз зима, на дорогах замети та ожеледиться. Ну, принаймні вчора ще так було. А у вас? А у вас літо? Я чув, що діється в Рівному. Він мені навіть фотографії висилає. Кожного ранку, як йде до роботи, завиває метелицею, і там того тижня ще був такий тяжкий мороз, аж до 22 градусів. І я собі не можу це уявити тут, бо тут є спекота. Ми маємо майже кожен день найменше 30 градусів, бо тут є літо, ви знаєте, все оберне. Тому ви попиваєте водичку з льодом. Водичку з льодом треба, бо обов'язково. Бо тільки цілий час пиво пити, як австралійці привикли, це вже трошки забагато тоді. Пане Петре, у попередній розмові ви сказали, що історія вашого кохання почалася з вишиванок. А де і як ви познайомилися з пані Наталією? Дійсно випадково. Так? Я побачив її фотографію на Фейсбук у чудовому строї. І я під тим написав мій коментар. Я дуже люблю вишивати і строї, а ваш такий чудовий. Так? І від того і я їй поставив фото калиною. Їй це дуже подобалося. І від того часу ми почали спілкуватися. А чи довгий шлях був до першої зустрічі з вами? Не дійсно, бо я, як ми вже почали на камеру говорити, я їй казав, що я планую на літо приїхати, відвідати мою родину у селі Перевередів, Рівненська область. Це є Млинівська. Млинівська область. Млинівський район. Так. Ну, район, і я це мішаю трохи. Так, і то я обов'язково заїду до неї, так? І ми так почали.
І ми спілкувалися майже кожен день. А ви пам'ятаєте першу зустріч? Першу зустріч пам'ятаєте тут? Як ви приїхали, як ви шукали, як ви знайшли? Перша зустріч була велика катастрофа. А чому? Бо я, було літо, у Німеччині дуже спекота. Я виїхав дуже-дуже рано. Думаю, ну, рано буду вже на границі України. Але я перестояв дуже довго на німецьким автобані, бо там так забито було. Поки я переїхав Німеччину, поки я переїхав Польщу і на Україну, вже майже був обід. Так? Я в Україні. Нема українських грошей, нема телефону. Їду на Рівно. Ну, їду. Якось я знайду дорогу. Їду. Приїхав у Рівно. О, що тепер? Я є в Рівному. Вона каже, вона мені завжди казала, коло церкви великої, тут я там на другому, я кажу, Покровської. А я кажу, ту, ну коли, як я це можу знайти? І нема телефону навіть подзвонити. Я завернув там, де є кіно. Так, місто, центр міста, кіно. Я наліво завертаю, знову наліво, бачу шпиталь. А, я зразу пізнав, це є шпиталь, де жінки родять діти, і її дочка народила сина не так довго тому, і я запам'ятав фотографію. І запам'ятав, що вона там пішки ходила. Ну, кажу, що тепер робити? А я такий перемучений. Їхав день і ніч, і знов день. Так, і не спав. Бо треба скоро доїхати. Так, ну, якась молода дівчина виходить зі шпиталю. Я думаю, ну, спитаю її. Підійшов, кажу, вибачте, пані, мені треба обов'язково потелефонувати до моєї коханої. Я приїхав з Німеччини, не маю українських грошей, маю телефон, дивіться, але карточки не маю, і ще нічого не маю. Можете, прошу, будьте ласка, набрати її номер, так? Щоб ви дійсно знали, що це вона, наберіть її номер, і ви перше з нею поговоріть, і тоді я з нею поговорю. Добре, вона зразу сходилася. І Наталя зразу пішки вже бігла. Перейшло, може, 10 хвилин, бачу вже здалека, вона вже біжить, бо вона завжди біжить. Крізь пішки. Я з авто вискочив і біжу до неї. Взяв її в руки, ой, і вже не хотів пустити. Вже тебе не пущу. Пане Петре, ви саме тієї миті відчули, що пані Наталія – це саме та жінка, про яку ви мріяли? Чи, можливо, раніше, чи, можливо, пізніше? Ні, я завжди мріяв про таку жінку. Треба слухати маму. Угу. Так чи ні? Мама завжди мені казала, Петрусю, не бери галичан, вони не добрі. Бери волинячку. Так? Як вже береш українку, тоді волинячку, а не галичанку. То при кінці, ну, роки перейшли, взяв волинячку. І дуже щасливий. А скажіть, будь ласка, а чим вона полонила ваше серце? Ніжністю, гарними очима, чи, може, смачними борщами? Не дарма ж кажуть, що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. Ні, через шлунок обов'язково ні. Це є моя справа. Ага. Так, щоб мене перебити в тому, вона знала, краще для Петра не бери. Так, для Петра не бери. І до того дня, як я приїхав, вона була, я думаю, 17 років вегетаркою. Вона зовсім м'яса не їла і передумалася і каже, ну, Петро їсть м'ясо, якщо ми хочемо бути разом, так, то я мушу також знову почати їсти м'ясо. Mm-hmm. Так, і це було дуже добре від неї, чудово. А тепер вона це дуже любить.
А чи є це було бажання влаштувати реєстрацію шлюбу в Аделаїді на березі океану? Це було обопільне? Щоб робити документи на імміграцію, це триває дуже-дуже довгий час і дуже треба всі папери з України, треба все перекласти на англійську мову і так далі, і так далі. І було вже близько до Різдва, і я думаю, ні, я вже це не витримаю, вона це не витримає, треба зробити документи на візитор візу, щоб жінка, щоб Наталка приїхала перед святами тут. І чудом сталося, що все закінчилося, і вона прилетіла тут. Так, навіть перший раз вона летіла таку дорогу страшно довгу, так? І вона не знає так тільки трохи англійську мову. Їй це було дуже-дуже трудно. Але спіла приїхати. І це було чудово. Син мене скоро завіз автом до аеропорту, що не є далеко від нас. Так? Ми трошки спізнилися. Я дивлюся, та вона вже вийшла. Вона вже вийшла, чекає, ого. Так? Але приїхали до хати, і ви що думаєте? Вам скажу. Валізку до хати поставила, взяла бікіні і каже, а тепер перш за все я хочу на море. Правильно. Я хочу на море, кажу, добре, сонечко, їдемо на море. Змучена, голодна, так? Але на море перше. Але море 5 хвилин автом, то ми там поїхали. І вона все так любила. І кожен день без моря не могла обійтися. Так? А для вас то звично, для вас то звично. Зимно, ні, як нема найменше 35 градусів, я до моря не хочу. Та зимно. Так? Я хочу, щоб було 35-40, тоді при морі чудово, і гарний пісок, і вода тепленька. Так, ну, і я так подумав, я її спитав, Наталю, сонечко, то я її називаю сонечко. Так, то вона є. Так, кажу, знаєш що, я подумав, може ми тут поженимося, поки ти ще тут, біля мора, що ти думаєш? Ой, Боже, не могла собі уявити, каже, а це можливо? Я кажу, так, це є проста річ. Треба договоритися з селебрантом, так? Бо селебранти є, не належать до уряду, так? Це є селебранти, що мають тільки право женити, так? І це триває 2-3 тижні, може 4, так? Поки всі папери зроблені, і ми можемо сказати, де ми хочемо оженитися. Ну, і ми вирішили біля моря. Тільки молилися, щоб був гарний день, так, щоб дощ не падав. Так, і було дуже був вітер сильний, але ті хмари і на фотографіях, і чудово, і багато людей не було, бо був такий сильний вітер. І це було надзвичайно. І прийшла родина і так далі. Я дивився ваші світлини, і там вітру на тих світлинах не відчувалося, а відчувалося щастя, любов, радість. Ну, знаєте, щастя і любов, якщо нема в серці, то на світлинах не побачите. Але якщо є в серці, то ви побачите на кожній світлині. Це так. Так. Отож відбулося весілля, ви офіційно стали подружжям. А чому тепер ви живете окремо? Ну, я її просив. Сонечко, прошу, твій віза є на 3 місяці. Залишись ще 1 місяць. Та ні, я не можу, я маю роботу. Я працюю в шпиталю. Це є дуже важлива робота у архіві. Так. А вона така за роботою, вона йде, має температуру і йде до роботи. Угу,
робота є для неї все. Так? Не хоче, і вона дуже добра. Вона дуже добра. А був такий час, навіть що вона є дуже-дуже унікальна людина сама. Вона майстер червоний пасок тайкондо. Так, так. І вона учила довгі роки по роботі ще дітей. Mm-hmm. Так? Без заробітку. Отож вона зібралася і полетіла до Рівного, і що? І пандемія, карантин. Ще хочу сказати про фотографії, якщо я зможу. Ви бачили той чудовий вінок? Так. Вона день і ніч працювала над тим вінком, щоб був чудовий. Ми мали тут трошечки України. І це не є любов? Це є любов. Так. Це чудово. Це є абсолютно чудово. Як не любити таку гарну жінку? Отож ви тепер не маєте змогу бути поруч, тому що заборонений в'їзд в країну. Вона чекала один тиждень заскоро. Якби вона ще один тиждень довше була би тут, то би ще нині була б тут. Бо тоді почалася по цілій Австралії дуже велика карантина і не випускали нікого вже. Навіть тут є, що ми пізнали одну українку, що приїхала на гості до дочки. Так? Вона ще далі тут. Уже рік вона вже тут, бо не може вертатися. А тим способом я не можу в Україну, а вона не може тут. Так? Це є наша велика проблема. Але я їй завжди кажу, це є Божа доля, Божа ласка нас зробила так, щоб ми трошки потерпіли у житті. Тоді ми будемо більше любитися, раз ти будеш вже тут. Так? І так це буде. Це мудра фраза. Пане Петре, зараз у нас невеличка пауза, і ми повернемося з вами до спілкування. Дуже добре, дякую. Нагадую, на зв'язку зі студією Петро Вороняк, українець з австралійського міста Аделаїда. Пане Петре, знаю, що ваша мама у дівоцтві Анна Нечипорук зі села Перевередів, що на Рівненщині. Ви от згадували вже в розмові. Чи вдалося вам побувати на її малій батьківщині? І коли, якщо вдалося? Ну, приблизно скільки років тому вже? 21 років тому я перший раз заїхав в село моєї мами. А як моїми це... маленькими синами. Як це сталося? Звідки ви? З Австралії? Я з Австралії приїхав відвідувати батька. Мама вже була померла. Так? І моя сестра в Німеччині Дарка мені позичила авто. Каже, бери моє авто. Ре-авто, але дуже добре. Заїдеш, все буде добре. Гаразд. Ну, заїхав в Україну. Перше в село мого батька, бо це було ближче. Ну, питаю там в селі, ну, хто мені може помогти? Ніхто не міг помогти. Я кажу, ну, так, мапа якась є? Є. Ну, подивився старі мапи. Так, я кажу, ах, дайте спокою. Тільки від розмови що я мав з дитинства з мамою, я знайду. Так? Якщо мама мені завжди говорила, що з бабцею і мамою ходили на відпуск до Почаєва. Mm-hmm. Один день пішки. Я думаю, якщо один день пішки, то це автом скільки? Півгодини? Ну, так? Автом не більше, ніж півгодини. Їду з братом. Ну, кузеном братом від батькової родини з Львова на Почаїв. Він так і так нічого не розуміє. Він перший раз у житті
був у Львові, так? Трохи смішно, але це є правда. І він нічого не знає. Я пішов до поліції. Поліція нічого. Я питаю, ну, переверені, можете мені сказати, є таке село? Так? Та знаєте, що по війні перемінили всякі ім'я і так далі. Вони не знали нічого. Я кажу, знаєте що, я сам поїду. Бачу Дубно. Дубно, кажу, ага, Дубно, цікаво. Мама казала, завжди говорила про Дубно, недалеко Дубно і Луцьк від села. Їду до Дубна. Перед Дубном я питаю людей, що по вулиці ходять, ви знаєте село Переверенів? Знаємо. Ліво, право, ліво, право, ліво, право. Ну, добре, дякую. Я їду ліво, право, ліво, право, ліво, право. Так приблизно, ну, 20 до минут до 30. Перебередів є. Так, ви знайшли когось із рідні там чи ні? Так, я став, бо треба купити горілки, як їхати в гості. Угу. Горілки купив, пива купив. Папіросів купив, поставив до авто і питаю, ви знаєте родину Нечипорук? Знаємо. Там ще старий дядько Володимир. Я кажу, це мій дядько, мій вуйко Володимир. Ого, то гості великі будуть. Заїхав на подвір'я автом зразу. Так, невістка привітає. Каже до мене, твій вуйко тут в садочку. Там щось копає, щось там, ну, бураки якісь копає. Ти тут переходи через цей садочок. Я переходжу, а за мною йде пес. Не гавкає нічого. Так. Я підходжу до вуйка, кажу, добрий день, вуйку. Петро, син вашої сестри Ани, приїхав вас відвідати. І він так подивився на мене, майже на землі. Я його скоро взяв за плечі і підняв. Так? То він вас пізнав? Ну, він каже, я чекав, біле життя. Цілував фотографії, як ти ще був маленький, то мама вислала йому. І молився до Бога, щоб побачити тих маленьких дітей. Так? І я приїхав. Так? Це були незабутні зустрічі, незабутнє спілкування. Надзвичайно, але ну, ми святкували аж до ранку. Випили все, що мали. Навіть ми. Брат Аркадій, його син, рано в шостій ще хоче відкривати шампанське тепле. Я кажу, Аркадій, там вже, ти думаєш, це не є досить уже? Так? Ну, це було дуже смішно. Так? Але, що сталося пізніше, це було дуже цікаво. Так? Бо мені тоді пізніше написали, той пес, хто за мною йшов, він би вирвав би всіх та ногу укусив би, так? Так. Як хтось йде у садочок. Угу. Але якось... А вас не зачепив? Родинний запах, чи щось таке, він йшов за мною, нібито я належав би до родини. Ну, це неймовірно, справді. Що я не можу розуміти. Тобто він десь так. Відчував, очевидно, так? Він відчував і по... І мав той нюх чи щось, що я належу до родини. Так? Mm-hmm, бо він не пускав би нікого там, не пускав би у садок. Пане Петре, ви згадали, що мама з Рівненщини, Перевередів, Млинівський район, а тато? Перевередів, так. Так, а батько село Уріж біля Дрогобичу. Ага, а там ви родину знайшли? Дрогобичу, друге село. Де народився Іван Франко. Угу, угу.
Там залишився хтось із вашої родини? Ну, це була велика родина, так, вороняки, риб'яки, так, і так далі. Я навіть там спитав, чому мій батько вороняк, а моя родина риб'як. Так. А мій прийшній брат каже до мене, знаєш що, наша бабця була дуже гарна жінка. Її всі хлопці любили, але ніхто з нею не хотів женитися, бо кожного року вона мала дитину. І так це сталося, що залишилася вороняковою, і мій батько вороняк. А пізніше вже оженилася і була риб'як. Пане Петре, ви чудово розмовляєте українською мовою. А скільки загалом ви знаєте мов? Ну, я змалку вже виріс українською, доучився ще українську мову краще і так далі у малій семінарії в Римі, що є греко-католицька, була греко-католицька семінарія до того часу, як Україна була самостійна, тепер всі семінарії є в Україні. Mm-hmm. Так? А та семінарія, що колись там була, є тепер Український університет у Римі. Так? І, ну, що я можу сказати про мою мову? Я народився в Німеччині, виріс в Німеччині, і говорю як німець. Так? То я по-німецьки, так як по-українськи. Навіть ще краще, це моя перша мова, бо я там жив ціле життя, крім того, що я був у Римі два роки. Так? Ну, у Римі я вчився італійську мову, латинську мову, так? Ми вчилися старослов'янській мові, так? Церковна мова, і це дуже близько, щоб зрозуміти польську мову, словацьку, чеська дуже така покручена трошки. Так? Але польська, словацька, хорватська дуже близька до української. Так? І дуже мені через знання старослов'янської, мені, я дуже можу говорити і словаками, і хорватами, і так далі. Це не є проблема. І з поляками. А в Австралії спілкуєтесь ви здебільшого якою мовою? Ну, по-англійськи. Тут все по-англійськи. Навіть в церкві, я піду до церкви, ми починаємо говорити по-українськи, і вони вже переміняють на англійську мову. Це є діаспора, так вони вже так привикли. Але люди тут думають, що я є з України, бо я так добре по-українськи вмію говорити. Але я ще далі учуся. Я учуся і кажу жінці, так не кажеться, це так не кажеться і це так не кажеться. Нема такого слова в Україні, як англійське слово, ну, тепер мені не пригадую, але ви всі це кажете в Україні. Ну, згадаєте іншим разом. Згадаю. Так. Пане Петре, розкажіть, будь ласка, про своє дитинство. Де ви жили, де навчались, про що мріяли? Ну, знаю, що... Я народився у Німеччині, у місті Гановер у 50-му році. У тому часі, це ще було перед імміграцією до Австралії, Канади, Америки, там жили тисячі українські. Це був найбільший український табір по війні. У Німеччині, у Гановері, так? І тоді почалися імміграції, так? І ті великі табори розбиралися цілковито, бо дуже багато у той час йшли на імміграцію до Канади, бо всі ці люди, що тепер є у Канаді, на діаспорі, у Америці, стара діаспора, це вони всі приїхали з Німеччини. Так? Пане Петре, скажіть, будь ласка, ну дуже багато українців в тому таборі було в Гановері,
А вони чимось вирізнялися? От спосіб життя, можливо, там, господарювання. Та тобто... я тільки там народився. Я навіть не пам'ятаю. Я тільки там народився, і ми того самого року вже переселилися у другий табір. Ага, ага. А в якому... У другий табір, там, де я жив, до, там, де я виріс, до 60-го року. І як дитина, я навіть не знав, що я не є в Україні. Тобто? Тобто ми тільки говорили по-українськи, всі сусіди українські. Mm-hmm. Ми мали і свині, і кури, і гуси, і город, ми були маленькі діти, ми тільки говорили українською мовою. Тобто творили свою Україну на чужій території. Так, і так це було у тих часів. Ті часи були так. Там жили ще другі люди, але більшість була українська національність. Так, і там була церква, там був ресторан і ну, кочма, що мали, що мав українець. Так? І там зробили танцювальну групу, і хор, і так далі, і навіть школу. Я ще пам'ятаю, що був учитель з Волині, так? То мама його знала, вони пізналися. Мама для його родини працювала. Так? А скажіть, будь ласка, от для вас в дитинстві які були найважливіші українські цінності? Тобто, очевидно, що мама, тато розповідали. У тому віці людина не має цінності. Це є дитинство. Так? Цінності є, о, ми були як в Україні. Ми жили як в Україні. Перший день, як ми знали, що ми не є в Україні, це був перший день до школи. Так. До німецької. Так. Це був перший день до школи. О, до школи. Перший день. Все по-німецьки. Тоді ми знали, ми є в Німеччині. Так. Але ми виростали без діда, без бабці, без тітки, без вуйка. Так. Ми цього не знали. І це, що є дуже погано. Так? Щоб так виростати, бо моїх родичів забрали німці на роботу до Німеччини. Навіть мама сказала до свого брата, він був записаний, щоб їхати до Німеччини, а мама його пошкодувала і казала, ні, Сянько, ти тікай у ліс, там ховайся, а я скажу, тебе нема, а я поїду за тебе. О. І тому його залишили у спокою пізніше. Так? І мама виїхала. Я знаю, що ви шукали себе у різних сферах. Вчилися і на будівельника, і на перукаря, і на духівника. А потім, ну, мабуть, зрозуміли, що співати і танцювати значно краще. Та й Бог таланом не обділив вас. А коли наспівались і натанцювались, стали кухарем. І згодом відкрили аж кілька ресторанів. А в якій сфері? Знаєте... В якій сфері вам вдалося розкрити свій талант якнайповніше? Як ви вважаєте? Я вважаю у танцях і у співу. Так. Бо це я завжди вже змалку дуже любив. Так? Я це змалку дуже любив і завжди любив співати. І є великий секрет, чому я люблю співати. Я вам скажу, не багато людей це знають. Так? Мій батько був у вертепі. Я ще був дуже маленький. Так? І він був перебраний як чорт. І ми хотіли бачити, як виглядає чорт. Так, діти маленькі, так чи ні? Ну, і один день він каже, я прийду вбраний. Я собі можете уявити кімната. Семеро дітей. Хто стукає в двері. Всі знаємо, о, це батько. Перебраний на чорта. Так, я ховався під столом, кажу, ні, це не добре. Він мене побачить, подумав, під ліжко краще. Я хочу перебігти, батько відчиняє двері. Я бачу чорта. І
Я так перелякався, що я не міг дихати. Так? Я не міг дихати. Я, батько зразу мене віз до шпиталю ровером. Так? Ми ще далі кажемо ровер. І я не міг говорити довгі роки. Так, але тоді, як я почав говорити, я дуже погано говорив. І тільки як я виріс, я почав правильно говорити. Бо навіть учителі казали: Петро, не говори, тільки заспівай нам. Поспівати я міг, а говорити ні. Тоді ви почали і співати, так? Так. Так. І ви об'їздили майже весь світ, так, з гастролями? Так, так. Ми об'їздили світ скрізь концертами. Це був такий час чудовий моєї молодості, так? Але тоді я думав, час перестати танцювати, поки ноги ще добрі, так? Бо це дуже тяжко йде на ноги. Так? Три танцюристи і танцювати на концертах – це не є так легко. Так? Але я також у той самий час грав на гітарі. І завдяки Кир'йосифа Сліпого, патріарха, кардинала Кир'йосифа Сліпого, що я пізнав під час побутку в Римі, як він був у Німеччині, він договорився з єпископом Німеччини, бо я співав на концерті, я співав соло і провадив хор у церкві. Вони договорилися зробити діякона з мене, а тоді пізніше священник. Але їм не вдалося. Пане Петре, зараз у нас невеличка пауза, і потім ми продовжимо спілкування. Добре, добре. Пане Петре, повернімося з далекого минулого до сучасного життя. От коли ми листувалися з вами, ви написали мені таке, цитую: «Зазвичай люблю українську кухню, відтак варю. Від борщу, вареників, голубців до пікантної червоної зимної риби. Від мами воленячки я навчився готувати студенець». А може поділитись з нашими глядачами чи слухачами якимось своїм рецептом від Петра Вороняка? Дуже добре, так, дуже добре, що я від мами навчився, навіть моя кохана жінка любить тепер це варити. Так? Спочатку трошки помилки робила, але тепер побачила, що так як я роблю, є багато краще. Так? Так. Жінки часом хочуть по-своєму зробити. Кажу, ні, смак не буде той самий. Так? Візьміть грубий філет риби у пательню з водою, сіль, букове листя. Перше вода, сіль і букове листя, щоб букове листя вже дало смак до риби, бо риба дуже скоро вариться. Так? Перевернути її не потрібно. Тільки відсідити, щоб вода зійшла. Так? Отось перед тим ви поріжте 3-4 цибулі, дуже дрібненько, стерте моркви, 3-4 моркви, і добре трошки пересмажити, але не засильно, і додати води, солі і дуже багато перцю. Риба любить перець. Так? Ну, і це дуже помало, і букове листя, і так далі також. І це дуже помало, добру годину варити, але дуже помало. Так? Тоді додати томато-пасту. Так? Не забагато. Ну, я би казав, на 3 цибулі 2-3 ложечки. Ложки, щоб не було за густе і не за рідке. Так? Раз ви покладете у тарілку велику, так? Заливайте тим гарячим сосом. Угу. Так?
і залишіть, щоб схолодніло, а тоді у холодильник. А на другий день, кажу вам, люксусово. Я слухаю вас і ковтаю слинки. Бачите, люксусово. Один день треба зробити програму на телевізії в Рівному, щоб я учив українців, як варити по-українськи, бо вони так мішають вже з тими італійцями, і з тими, і з тими, і з тими. Так? Чудова ідея. О, запам'ятав. Несподіванка. Ага. Люди кажуть, сюрприз, сюрприз. Я кажу, тобі вже, що це за сюрприз? Це є англійське слово. Так? По-українськи це є несподіванка. Дуже гарне слово. Чудове слово. Чудове. Так, так. Так, бачите. Уживати мов, слова чужих народів. Як ми маємо такий гарний свій лексичний запас. Так, так. Пане Петре, хочу, щоб трішки ми поговорили ще про правила міцного шлюбу. Психологи сформулювали 5 таких правил. Я їх озвучу, а ви прокоментуєте або погодитесь, чи, можливо, у вас є свої правила, ви свої запропонуєте, якщо не погодитеся із цими, що запропонували психологи. Гаразд? Гаразд. Отож, правило перше. Ніколи не критикуйте свою партнерку. Краще скажіть, я дуже ціную твою порядність, але... Що ви думаєте? Ні. Порядність, ну це залежить, хто любить порядок. Ага. Так, ну порядок, всі люблять порядок. Моя жінка дуже любить порядок, я також, так? Але вона... Це робить. Так? Навіть у нашому садочку вона замітала кожного ранку. Я кажу, сонечко, що ти робиш? Це не потрібно кожен день замітати листя. Але так, Петрусю, щоб було завжди чисто для нас. О, це є жінка. Тобто ви вважаєте, що жінку не варто, чи не можна критикувати? Чи недоцільно? Ні, бо як жінка є порядна жінка і завжди глядить в хаті. Тому є критикувати. Звичайно, так. Правило друге. Не провокуйте почуття провини у когось. Ну, якщо дорікати постійно, то у людини ніби от так от ми формуємо почуття провини. О, я розумію, але провокація є завжди недобра. Провокація завжди недобра, яка би не була. Так? Можна про все поговорити, але провокація веде до поганих стосунків. Так, це так. Я так думаю. Правило третє. Довіряйте один одному. Створіть таку атмосферу, з якої не хочеться йти. Це ми вже маємо. Довіра є перша і найголовніша. Бачите, вона там, я тут. Я їй 155% довіряю, а і вона мені. І все. Якби не було довіри, а на другий місяць, 11-го, ми будемо святкувати точно 1 рік шлюбу. Чудово, чудово. Так. Правило четверте. Дуже цікава фраза. Мені цікаво почути вашу думку з цього приводу. Не можна бути щасливими з примусу. Кожен має право бути іншим. Так? Якби ми не були іншими, яке б це було ненормальне життя? Так? Ми мусимо бути іншими, щоб спілкуватися. Ми спілкуємося і ми маємо завжди щось, що ми, про що ми можемо говорити. Так? Mm-hmm. Люди дивуються, кажуть, як ти можеш з ним говорити, кажу до моєї жінки, цілу п'ятницю, суботу і неділю на вихідних. Вона каже, я не знаю, про що ви говорите. Ми завжди знайдемо щось говорити, бо ми є індивідуальні. Так? І це є дуже добре, це є чудово. Так? Так. Правило п'яте, останнє. Створіть сімейні традиції. Ніщо не об'єднує людей краще, ніж спільна справа. Так,
спільна справа є спільно варити. Моя жінка це дуже любить, хоче вчитися від мене, а я буду вчитися від неї. Так? Бо вона дуже гарно пече по-українськи. А все, що я не вмію, так? То я буду вчитися від неї, а вона від мене. І тоді ми будемо разом робити, що нам подобається. Чудово. Це є добре. Пане Петре, я дуже дякую вам, що розповіли свою історію. Зичу вам здоров'я, сімейного благополуччя і щоб якнайшвидше закінчився карантин. І ви з Наталією змогли бути разом. Я це дуже-дуже бажаю Божу допомогу, щоб цілий світ вичистився від того вірусу. І щоб було життя нормальне знову, а найбільше в Україні. Бо дуже хочу вернутися. Так? Дуже хочу вернутися і бути жінкою в Україні перед тим, як ми вертаємося жити тут. Це моє найбільше бажання. Щоб бути знову в Рівному, бути в селі мами, так? І відвідати скрізь, де ми хочемо. Карпати, там і там і там. Здоров'я вам, щастя вам і удачі. Дуже вам дякую. Це був радіопроект «Унікальна людина» та його ведучий Володимир Ісаєв. До зустрічі наступного тижня. Забули пісню і вірш.